головки маленький, и тут будет бутон. Он будет очень большой, от 20 до 25 сантиметров в диаметре. Могут быть практически все оттенки красного. Про деревоподібні піони школярка Марія знає геть усе. Пише про нього наукові роботи та розповідає на шкільних екскурсіях. Это звездочка, это звездообразный плод, где находятся семена, которые вот уже подсохли и остались вот здесь. Цьому піону 11 років, та його пращурами представники китайських правлячих династій милувалися ще до нашої ери. Нині ж аромат піонів найбільше цінують парфюмери. Аромат древовидного пиона до сих пор считается одним из самых женственных и нежных. И его используют такие бренды, как Dolce Gabbana и Miss Dior. Там он расположен на Диоре, в духах Miss Dior, на третьей ноте. Поки пион не почав квітнути, тут панує аромат магнолії. За них відповідальна Станіслава. Найденим екземпляром магнолії более 20 мільйонів лет. І має власне пояснення такого довгожительства. Мне кажется, из-за того, что она опыляется при помощи жуков, то есть даже если пчел не будет, то она прекрасно будет расти и размножаться. Котлован зі сміттям, ледь притрушений глиною, таким був цей майданчик 12 років тому, згадує вчителька біології Ольга Ропетинеїшвілі. Мы, во-первых, копая, расчищали одно, сразу закладывали туда дождевых червей первых, чтобы и эту перегнившую листву, чтобы создать хоть первый какой-то чернозем. Пані Ольга – ініціаторка облаштування музею рослин «Просто неба». Допомагали вчительці, її випускники, батьки дітей та самі школярі. Рослини виписували з ботанічних садів. Попри те, що тут є насправді унікальні екземпляри, жодних парканів, тільки жива огорожа. Нам говорили, зробити решетки. Я говорю, ні, решетка – це не зоопарк і не дикі звірі. І діти повинні вчитися культурі. От, посмотрите, нічого не поломано. Та більше, ніж колекції рослин, вчителька пишається, що музей «Просто неба» став першим науковим майданчиком для багатьох її учнів. І от доказательство, тобто сочетання как бы, і труда, і сочетання как бы, і науки. Ну, а то, що вони, от зараз, ребят, ви бачите вместе, от, то, що вони вміють працювати командно, це дуже важливо. За рослинами доглядають старшокласники. Кирило саме вириває бур'ян поряд з олівцевим деревом. В 20 веке из него делали карандаши, а сейчас из-за появления других синтетических материалов его отложили на второй план. И привозят насенья закордонных подорожей. Мы же ездили в Китай, и я говорю, что это у вас за растение? Они говорят, это гинка белоба. Я говорю, а можно мне косточку хочу посадить в саду у Ольги Васильевны? Попри скромні розміри шкільної ділянки, тут 80 видів рослин, занесених до Червоної книги України та Європейських червоних списків. У школі сподіваються, що навіть відкрили новий підвид – бересклета карликового. Бутони, видите? Куточечки, видите? Вот это все бутон, оно все будет красные такие вот цветочки. Щоб переконати в цьому наукову спільноту, збираються провести хромосомний аналіз рослини. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевидения новости.